Ну, а ОБСЄ не виключає ще більшого загострення на Донбасі. Перший заступник голови місії Олександр Хук зазначив, останні тижні спостерігається тенденція до ескалації конфлікту. На думку Хуга, активність бойових дій може зрости, адже пересувати важке озброєння з настання морозів буде легше. Зараз події на сході дедалі менше нагадують заморожений конфлікт. Вважають в ОБСЄ.